з вами Марина Карпенко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. 22 червня в Україні вшановують трагічну сторінку історії. 78 років з дня, коли нападом фашистської Німеччини на Радянський Союз розпочалася Велика Вітчизняна війна. Близько 2 мільйонів загиблих – такі втрати поніс Радянський Союз. Лише за перші місяці війни. Заходи з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні традиційно відбулися біля меморіалу «Вічна слава». Покладання квітів до могил загиблих в зоні АТО, братської могили мати Батьківщина і меморіального комплексу «Вічна слава». Щороку такий маршрут проходять сумчани, що приходять у ці дні скорботи вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій. У мене отець погиб, мать була, зажигательні бомби збрасувала. Ну, а так, все время в Сумах, підвали. Мать мене все время, я до 7 років взагалі не ходив. 22 червня 1941 року Гітлер запустив свій план «Барбаросса», який передбачав миттєвий розгром радянської армії за 2 тижні та захоплення європейської частини СРСР аж до Волги. Усю територію Радянського Союзу фашисти планували захопити за 2 місяці. Але завершити операцію в встановлені терміни вермахту не вдалося. Завдяки опору цілого народу війна переросла в широкомасштабну та довготривалу. Героїчне сраження в Бресті, бої під Смоленськом, бої за Київ, бої на юге Одеси сорвали цей план. Україна внесла найбільший вклад в перемогу. Кожен 4-й боєць Совєтської армії був українець. Кожен 3-й командуючий фронтом був українець. До 50% своїх танків і чимало літаків втратила армія фашистської Німеччини під час наступальних операцій на початку війни. Але зламати хребет гітлерівцям для Радянського Союзу вартувала ціною неймовірних зусиль та людських жертв. Так, лише за перші місяці війни радянська армія втратила близько 2 мільйонів. Усього ж під час Другої світової, за різними оцінками, людські втрати сягають понад 20 мільйонів. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. І це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Не можна ніколи забувати, і я думаю, ми будемо все робити, щоб всі покоління пам'ятали всіх героїв. Українці готові захищати нашу державу. І це про це кажуть вчинки героїв сьогодення. Наші сини і дочки, які боронять наші кордони, східні кордони від російської агресії, хай Господь Бог їм дає вдачу, здоров'я, і вони щоб поверталися живими. А ті, які загинули, вічна пам'ять героям. До підніжжя меморіального комплексу сумчани покладають квіти. Слава і пам'ять про подвиг пращурів залишається в історії, доки вона живе у серцях нащадків. Мій батько, поки був живий, казав, що ці дні – початок війни і День перемоги в обов'язковому порядку. Наші нащадки повинні відзначати, згадуючи всіх тих, хто і пережив війну, і загинув у війну, і відбудова зруйнована війною. Це наша історія, свята. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ. Котельня північного промвузла розраховується з боргами і зможе вчасно увійти в наступний опалювальний сезон. Із такою заявою у середу, 19 червня, на сесії міської ради виступив представник Сумського науково-виробничого об'єднання. Натомість фахівці Суми Теплоенерго попросили відкласти погодження змін до інвестиційної програми підприємства. Про цю та інші теми чергового депутатського зібрання – далі. У порядку денному 58-ї сесії міської ради 147 питань. Майже 100 з них депутати підтримують пакетним голосуванням. Рішенням про внесення змін до бюджету депутати виділили 40 тисяч гривень на встановлення біля легкоатлетичного манежу «Сітілайтів» із зображенням олімпійських чемпіонок – біатлоністок Віти та Валі Семеренко. 24 за, рішення прийнято. Дякую. Постійна депутатська комісія з питань архітектури та містобудування ініціює розгляд питання про відмову у поновленні договору оренди земельної ділянки компанії «Суми Інвестбуд», яка будує багатоповерхівку у набережному кварталі. Депутати не погоджуються з позицією комісії. Чим же руководствувалась комісія, відмовляючи, якщо
на цій земельній ділянці є нерухоме майно, і в яких є власник. Тому я вважаю, що це, ну, як-то трішечки в мою голову не вкладається. За відмову у поновленні договору оренди голосують лише 7 депутатів. Рішення не прийняте. Останнє питання порядку денного – про погодження змін до інвестиційної програми «Суми теплоенерго». Перед його розглядом виступає представник Сумського науково-виробничого об'єднання. Відповідні зміни передбачають збільшення потужності котельної «Суми теплоенерго» та перебудову мереж теплопостачання у місті Суми з метою позбавлення ПАТ «Сумське НВО» можливості надавати послуги з теплопостачання своїм споживачам та забезпечення монополії товариству «Суми теплоенерго» на ринку послуг з теплопостачання в місті Суми. Товариство вважає, що вище вказаний проєкт рішення є необґрунтованим та незаконним. ПАТ «Сумське НВО» наголошує, що необхідність перебудови систем теплопостачання у місті на сьогоднішній день відсутня. Підприємства на 85% розрахувались з боргами перед НАК «Нафтогаз». І це говорять при тому, що тариф на послуги з теплопостачання востаннє підвищували у 2013 році. Товариство розпочне опалювальний сезон 2019-2020 років у встановлені строки і встановленому порядку за умови встановлення ПАТ «Сумське НВО» виконавчим комітетом Сумської міської ради економічно обґрунтованих тарифів на послуги з теплопостачання в місті. З повагою, генеральний директор Лук'яненко, підпись є. Зміни в інвестиційній програмі «Суми теплоенерго» передбачають підвищення потужності теплового навантаження Сумської ТЕЦ, що дозволить надавати послуги мешканцям усього міста. Тепловики вже підготували проектно-кошторисну документацію. У розробника схеми теплопостачання виникли питання, додаткові пропозиції. В зв'язку з тим, що заходи інвестиційної програми «Суми теплоенерго» відповідно до порядку формування інвестиційних програм повинні входити в схему теплопостачання «Суми», яку розробляє на сьогодні «Сумдеу», і в якому виникли питання, прохання не розглядати дане питання сьогодні на сесії. Цю позицію підтримує депутатський корпус. Сьогодні громада міста Сума була за крок від істотного підвищення тарифу на тепло, за крок від фактичної втрати майна комунального, це у вигляді мереж в місті Суми, і за крок до того, щоб на міський ринок зайшов повний монополіст у вигляді Суми Теплоенерго. Наша була позиція дуже чітка і зрозуміла, ми не можемо розглядати інших варіантів за відсутності стратегічного бачення, тобто схеми теплопостачання. Організація реверсної подачі тепла – серйозне питання, яке визначить розвиток теплопостачання міста на десятки років, тому необхідне ґрунтовне вивчення проблеми, наполягають депутати Сумської обласної ради. У схему теплопостачання доділяє університет, значить, зібрати не очередну сесію, в будь-якому випадку це буде маса питань, маса по всім, в тому числі і по схемі, Тогда на этой сессии посвятить полностью сессию одному этому вопросу. Питання теплопостачання в місті влада вирішуватиме спільно з науковцями, запевняє сумський міський голова. От 10 до 20 днів ми повинні опрацювати це питання технічно правильно. Якщо потрібен реверс, ми будемо обов'язково це розглядати, щоб КСПУ також на територію Суми теплоенерго постачала в зарічний мікрорайон теплоносій. Якщо це буде потрібно, фахівці, відповідно, з Інституту теплофізики, сьогодні депутати про це казали, і обов'язково ті фахівці з Сумського державного університету, які приймають участь в нашій робочій групі в розробці схеми теплопостачання за договірними відносинами, вони повинні разом прийняти рішення, що технічно правильне, обґрунтоване. Тож питання четвертий раз поспіль знімають з розгляду сесії. На цьому порядок денний вичерпано. Тетяна Мастіпан, Олександр Яловець, АТВ. Фестивальний туризм на Сумщині і роль малого та середнього бізнесу у розвитку цього напряму. Цього тижня вперше у Сумах відбувся форум, який зібрав учасників із Сумської області та з інших куточків України. Влада, бізнес та представники туристичного сектору шукали спільне бачення ефективної бізнес-моделі проведення регіональних фестивалів з метою перетворення їх у цікаві для туристів та прибуткові для області проекти.
Чайковський фест, Східрок, Слобожанські смаки, Конотопська битва, Стара фортеця, Нескучний велофест. Це одні із найуспішніших фестивалів, що проходять на Сумщині. Вже не перший рік. В області є що показати, але потрібен зв'язок між тими, хто здатен зробити Сумщину туристично привабливим регіоном та обмінятися досвідом втілення подібних проєктів. У конгрес-центрі СумДУ зібралися понад 100 учасників – представники малого та середнього бізнесу, туроператори і посадовці. На даний час важливий такий напрямок діяльності, як туризм на Сумській області, він повинен розвиватися. І завдяки тому, що у нас зараз створені вже багато територіальних громад, які можуть цим самим поповнювати свої місцеві бюджети. А що стосується іміджу Сумської області, як на всеукраїнському, так і міжнародному, це тільки буде підвищувати рівень. Нині туроператори, які працюють за межами області, вивчають цікаві туристичні об'єкти Сумщини та включають їх у плани своєї роботи. До створення і популяризації таких автентичних проєктів, які б могли презентувати різні куточки Сумщини, її гостям активно долучається і громадськість. У нас є приємна новина, що ми в цьому році розпочали тему «Слобожанські смаки». Відпрацювали ми на Різдво, відпрацювали також на Березневі свята Великодень. І це нам показало, що влада, бізнес, громадськість вміють таки якісно контактувати і створювати класні продукти. Гастрономічна тема у нас зараз почалася, тому ми дуже очікуємо на те, що сьогоднішній захід мотивує безпосередньо учасників нашого бізнесу, ну, громадськість у нас вже є ініціативна, це вже класно, до того, щоб вони вивчали, які теми може започатковувати, які можуть стати точкою зросту для громад. Як фестивальний туризм змінює міста і країни світу? Добре знають експерти, учасники форуму з Хмельниччини. На їх рахунку понад 30 успішних фестивалів. Я думаю, що цей досвід буде цікавий для Сум, для Сумщини, тому що ви побачите, що так звана креативна економіка – це світовий тренд. Ми хочемо показати, який досвід є сьогодні в Україні, і ми зібрали 15 успішних кейсів надзвичайно цікавих фестивалів. Звичайно, що найбільш масові фестивалі вони проходять сьогодні на таких 3-4 локаціях – це місто Київ і фестиваль «Атлас Уікенд», який збирає небагато, немало 360 тисяч відвідувачів упродовж 5-7 днів. Ми сьогодні покажемо цікавий львівський досвід, і він змінює цілу філософію країни. Слобожанська провінція може бути туристично цікавою, підтверджено у місті Тростянець, де щороку проходить кілька різних фестивалів, за що місто заслужено називають фестивальною столицею Сумщини. Саме знайомство з Олегом Демчуком у 2006 році надихнуло тростянецького мера Юрія Бову реалізувати власні ідеї розвитку туризму. У нас не було ні людей, ні часу, ні досвіду, ні грошей, нічого не було взагалі, але була чітка візія, що нам треба це робити. Я повернувся додому, розбиті пам'ятки історії архітектури, які в статусі державного значення, а це обмежує дуже багато в чому. Тут я говорив за прокурорів, за інших людей, і тому треба бути з цими речами дуже обережними. Але з іншого боку, це унікальні споруди, і треба їх щось з ними робити. Ми згуртували першу чергу громади, нам не було часу до фестивалю спочатку, ми згуртували громаду і почали приводити їх в якийсь візуальний більш-менш, але не порушуючи автентичність будівель. Потім почалися, вже маючи якісь певні, вже більш-менш симпатичні об'єкти, до кінця ще не відреставровані, звісно, почалися певні якісь івенти. Ми рухали, і до нас почали приїжджати, по-перше, там інструменти повинні бути відповідні і так далі, але до нас після всіх процесів почали приїжджати виконавці з Японії, з Кореї, з Німеччини, з Австрії. Учасники форуму отримали рекомендації від провідних експертів та взяли участь у двох паралельних воркшопах, де учасникам представили інструменти цифрового маркетингу фестивалів та ефективні бізнес-моделі їх проведення. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. На Сумщині триває програма ремонту доріг місцевого значення. Згідно плану, нове асфальтобетонне покриття мають покласти на 39 ділянках по області. Нині завершили роботи у селі Вири Білопільського району, на ділянці Яструбине, Річки, Улянівка, Миколаївка. Про перебіг робіт – далі.
Майже щодня дорога в центрі села Вирищу на Білопільщині перетворюється на тренувальний майданчик для місцевих біатлоністів. Вже багато років у цьому селі працює біатлонна спортивна база. Але якісного покриття, говорять спортсмени, ніколи не було. Так і займалися. Діти вже знали кожну ямку, кожну кочку, об'їжджали, падали, забої були. А кілька тижнів тому тут поклали нове асфальтобетонне покриття. Тож відірвати дітей від занять, говорить тренер, неможливо. Для нас це дуже важливо. Хочу сказати, навіть на олімпійській базі підготовки у нас в Токарях, в Сумах, нема такого покриття, як у нас зараз тут. Тому ми можемо тут робити повноцінні тренування. Ми дуже задоволені і діти дуже задоволені. Дорогу у селі, розповідають люди, не ремонтували десятки років. Від асфальту нічого не лишилося. Тільки численні ями. Тож такому оновленні радіють всі. Якщо ви в'їжджаєте в село, ви бачили, в якому стані дорога. Але то не найгірший стан. Ця дільниця дороги була на порядок у гіршому стані. Люди не те, щоб схвально, не те, щоб раділи цьому покриттю. Вони просто в захваті от того, що можна і в їхньому селі ходити по гарному дорозі. Поточний середній ремонт завершують і в сусідньому селі Білани. Загалом протяжність оновленої ділянки дороги Яструбина – річки Ульянівка-Миколаївка – близько 1 кілометра. Вартість робіт на цій ділянці дороги – 7 мільйонів 700 тисяч гривень. Бачите, діти вже тренуються, і зроблена вона так капітально, на 10 років гарантії, тому гроші вкладаємо туди, куди треба, і люди дуже дякують за це. Всього на цей рік поточний середній ремонт запланований на 39 ділянках по різних районах області. На сьогоднішній день вже виконано фактично роботи на половині цих об'єктів, на інших об'єктів, де триває процедура ще державних закупівель, там, де вона закінчилась, вже роботи розпочаті. І ми сподіваємось на те, що ми до кінця сезону ремонтних робіт на автомобільних шляхах виконаємо роботи з поточного середнього ремонту на всіх об'єктах, які визначені розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Загалом минулоріч на ремонт доріг місцевого значення Сумщина отримала 457 мільйонів гривень. Цього року сума зросла до 573 мільйонів. У 2020-му фінансування з Державного дорожнього фонду планують збільшити ще на 25%, що дозволить охопити більшу протяжність автошляхів області. Тоня Бурзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Адміністративні послуги стали доступнішими для сумчан – мешканців Курського мікрорайону. Територіальний підрозділ управління «Центр надання адміністративних послуг» у місті Суми відкрили на вулиці Романа Атаманюка, 49А. Яку допомогу зможуть отримати сумчани у новоствореному сервісному центрі – далі у сюжеті. Територіальний підрозділ управління Сумського центру надання адміністративних послуг по вулиці Романа Атаманюка функціонує другий тиждень. За цей час послугами фахівців скористалися майже півсотні сумчан. Оснащені ми за останнім словом техніки, є в нас тут всі можливості технічні, підключення майже до всіх реєстрів, є в нас підйомник для інвалідів, що є немаловажливим, мені здається. Жителі Курського мікрорайону до нас звертаються, тому, мені здається, для Курського мікрорайону близькість такого територіального підрозділу – це дуже добре. Нова філія Центру надання адміністративних послуг повністю оснащена технікою та меблями, обладнана кондиціонерами. Передбачені і додаткові зручності для відвідувачів, окреме місце для відпочинку, дитячий куточок. Подбали й про спеціальні умови для людей з особливими потребами. Ми бачимо, що для людей це дуже зручно, причому ми надаємо саму найбільшу кількість на душу населення по Україні послуг різних. І у нас дуже великі перспективи на те, що у нас будуть розширюватися кількість послуг, які ми зараз надаємо, тому нам потрібні філії, щоб розгрузити, і людям було зручно, і надання цих послуг було дуже швидко. На облаштування підрозділу ЦНАПу з міського бюджету було виділено 1 мільйон 300 тисяч гривень. Головне, щоб люди відчули, що влада турбується про них, що саме ми це робимо для того, щоб люди відчували, що коли вони сплачують свої податки, то вони бачать, куди ці гроші йдуть. І сьогодні можна приїхати, прийти сюди і подивитися. Всі мешканці Курського мікрорайону повинні про це знати. Сьогодні у новоствореному територіальному підрозділі працює 6 фахівців. Надалі планують залучити ще 3 спеціалістів із департаменту соціального захисту населення.
Коли ми будемо розташовані тут, то ми матимемо змогу приймати і допомоги всі соціальні, в тому числі при народженні. Тут же людина отримає довідки про склад сім'ї. Тут же ми побачимо зміни, які відбулися у складі сім'ї за допомогою бази розрахункового центру. Тобто те, що ми будемо тут як складова частина приймати документи в цьому територіальному підрозділі, це покращить якість і нашу доступність до населення. На сьогоднішній день це другий підрозділ Центру надання адміністративних послуг у місті Суми. Окрім головного відділення, що знаходиться на вулиці Горького, скористатися послугами фахівців сумчани можуть в Центрі допомоги учасникам АТО та членам їх сімей. Надалі планують відкрити територіальний підрозділ у Роменському мікрорайоні. Все це зроблено для того, щоб мешканці нашого міста користувалися якісними адміністративними послугами, щоб послуги наближалися безпосередньо до нашого населення. В цьому територіальному підрозділі будуть надаватися всі види послуг. У новому територіальному підрозділі ЦНАПу передбачені 224 адміністративних послуги. Послуги з видачі паспортів у вигляді ID-карток та оформлення документів для виїзду за кордон будуть доступні для громадян пізніше. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Сумські щепкінці вразили столичних театралів. У Києві в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка на одній із найіменитіших сцен України сумчани представили київській публіці свою постановку «Сірано де Бержерак» за п'єсою Едмона Ростана. Театральний ексклюзив від телеканалу АТВ далі. Прем'єра за лічені години, і сумські актори наповно викладаються на останні репетиції. Директор обласного академічного театру імені Щепкіна Микола Юдін хвилюється не менше своїх акторів, але впевнений, їх рівень – один з кращих в Україні. Говорить, навіть не пробуйте у сумських щепкінців забрати таку можливість бути творчо суперактивними. Для мене, наприклад, це мрія. Мрія от всього того відрізку мого життя, коли я працюю з театром, це мати гастролі. Мабуть, там десь склалися оці всі зірки так, що ми сьогодні маємо такий колектив. Сьогодні сумчанам ніяк не соромно говорити про те, що ми їдемо на гастролі, ми їдемо в театр. Кращий театр України. Так, апріорі воно визначено, що це кращий театр України. Серед столичної публіки на прем'єрі щепкінців і представники Міністерства культури. Ви приїхали вже на Сірано? Так, на Сірано. Так. От, а як, чого очікуєте від сумської творчої команди? Я давно обіцяв сумському театру, що відвідаю його в Сумах, але все якось так не складалося, через причини, які від мене не залежать. Але я обіцяв і дотримую свої обіцянки обов'язково відвідати виставу цього театру, тому що це театр, який відомий в Україні, який знаний в Україні, який бере участь у багатьох театральних фестивалях, завжди з успіхом. І як і кожен колектив, він особливий і він займає особливе місце на театральній карті України. Тому мої очікування якнайкращі, якнайоптимістичніші, і сподіваюся, і бажаю успіху трупі на виступі на головній сцені країни. Сумчани, які давно живуть у столиці, зустрічі із сумськими акторами називають бажаною зустрічю з малою батьківщиною. Бачити мистецький колектив, відомий колектив, талановитий професійний колектив з нашої рідної сумської землі – це подія для всіх членів нашої громадської організації «Сумське земляцтво в місті Києві», оскільки столичне товариство гуртує всі ці роки, а цього року наша організація виповнюється 20 років ювілейних, то упродовж всіх цих років ми гуртуємо найкращих представників нашого сумського регіону. Минулого року ми теж зустрічали колектив театралів нашого відомого і талановитих митців, відомого театру Щепкіна сумського. І хочу сказати, що земляки, як і минулого року, так і поточного, дуже щиро і з радістю відгукнулися прийти на зустріч, тому що минулого року лісова пісня за мотивами драми феєрії Лесі
українців, українки надзвичайно вразила наших столичних сумчан. І тому хочеться побажати нашим акторам, нашим землякам не зупинятися на досягнутому. Прем'єра мене зацікавила тому, що я сама сумчанка, я з Сумської області. Нам дуже цікаво, тому що колектив Щепкіна дуже талановитий. У прошлому році ми дивилися теж спектаклі з його виконання. І я думаю, що сьогодні ми теж не розочаруємося. У актора драми Влада Писарєва саме в день київської прем'єри день народження, але роль говорить понад усе. Я граю одного з гасконців, я граю друга Сірано. І ця роль мені дуже подобається, тому що можна і треба підтримувати головного героя в його втратах, в його знахідках, в тому важливому, що робить він для всіх нас. Ми багато готувалися, щоб зробити це саме сьогодні. Саме цю виставу ми готували для цього театру. Тому я думаю, що сьогодні все вийде. Романтична історія про Сірано де Бержерака – це вічна історія про конфлікт неординарної особистості із суспільством. Талановитий і самотній – в основі сюжету реальна історія. Талановитий поет, що комплексує через потворність свого довгого носа. Тим більше, що закоханий у першу красуню Парижа Роксану. Комплексуючи через свою зовнішність і не відає, що дівчина закохана у його прекрасній поезії. У своєму житті Сірано бореться із людською пихатістю, компромісами і брехнею. Ні, красненька, не раб'я. Любовний трикутник, гостра сюжетна лінія, декорації, музика. На сцені сумські щепкінці талановито представили вічні людські чесноти, гідність, самопожертву, героїзм і велике кохання. 2,5 години київська театральна публіка, затамувавши подих, переживала всі перипетії напруженого сюжету і нагородила сумчан у фіналі щедрими оваціями. Враження прекрасні, дуже гарна вистава, ми маємо прекрасну літературну основу, п'єса чудова, актори грають теж майстерно і професійно. Хороша постановка, дивимось з задоволенням. Дуже гарно, дуже професійно. Хто найбільше в своїй ролі такий, знаєте, от органічний? Ну, ясно, основний герой. Сірано. Да. Да, Сірано, так. Враження, звичайно, хороші, позитивні, дуже гарна вистава. Ну, позитивно, одні позитивні емоції, що можна сказати. Гарно грають, актори прекрасні, ну, подобається, як головну роль грає актор. Нам все вдалося, говорить режисер-постановник. Сірано вперше виїхало за межі рідного театру. Хвилювало, як воно прозвучить чи ні. І я радий, що нашу гастрольну діяльність цієї вистави охрестив саме театр Франка. Я думаю, це хороший знак. І насправді я бачу по реакції публіки, що вони дійсно задоволені. Я думаю, нам все вдалося. Це була колосальна робота, тому що я бачила, як вам було важко, як було жарко, яка це була відповідальність, і люди це оцінили. Це дуже велика глибина, по-перше. Це така робота, яку можна кожен день над нею працювати, розвивати, щось знаходити нове. Це колосальний труд, можна його пропрацьовувати на протязі року. Я її роблю, я ще до кінця її не доробив, не відшліфував. І хотілося б далі продовжувати, розвиватися в цій ролі. Можна одну роль можна грати на протязі цього життя. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтесь щодня від наших репортерів. А підсумки, як завжди, підіб'ємо у суботу. На все добре!